І знову Буковина у скорботі. Не встигли оговтатися від втрати одного військовослужбовця, як від кулі терористів під Мар'їнкою загинув ще один патріот України. Прощання із 32-річним чернівчанином Сергієм Патарайком відбулося на Гравітоні. До школи та будинку, де жив атовець, сказати «прощавай» прийшли небайдужі буковинці. Таким усміхненим і товариським Сергія Патарайка запам'ятали родичі та друзі. Перша вчителька військового досі не може повірити, що його не стало. Я як почула, я не могла стримати, я не могла повірити, тому що тільки в травні він приводив до племінників, ходив до вчительки. Наталя Андріївна пригадує, у дитинстві Сергій цікавився усім і мав багато друзів. Мріяв стати пілотом, а ще був дуже чесним. Такий був казус, одного разу там стільчик поламався. Це я зробив. Знаєте, от порядність у нього завжди була. Навесні Сергій Потарайко пішов служити за контрактом. Потрапив у 8-й батальйон 10-ї гірсько-штурмової бригади, яка дислокується в Коломиї. У зоні АТО чоловік встиг пробути лише 2 тижні. Він підписав контракт, пішов, от, був в учебці, там, прийшов там, обучення там, військової спеціальності і все, і далі пішов вже в лінійний підрозділ. До нас попав якраз служити. Разом із Мольфаром, такий позивний був у загиблого, служив і цей військовий. Розповідає, Сергія можна було йти хоч у розвідку. Сергій схватувався на літу, що не вийшло, підходив, питав, показували, розказували. Парень хороший, відповідальний, тобто можна було положитися. Разом із Сергієм та ще одним військовим 15 липня розвідники пішли у рейд за заздалегідь визначеним маршрутом. Там і сталося непоправне. Під час ведення розвідки попали в засідку і загинув під час виконання бойових дій. Побратим загиблого пригадує, востаннє бачив Сергія, коли той зайшов у хащі. Всю дорогу, коли відходив під огнем, питався з ним вийти по рації, візуально, щоб якось замітити. Не бачу нічого. По рації теж. Командир взводу розповідає, забирати загиблого з поля бою змогли не одразу. Була засада, обстріли, і не можна було підібратися, щоб його туди забрати з того місця. Він був дуже хорошою людиною, і під час проведення психологічного відбору показав відмінні показники, за станом здоров'я прийшов. Але, на жаль, ми сьогодні проважаємо в останню путь Сергія. На похорон прийшли військові, родичі, знайомі загиблого та представники влади. До останніх звернувся активіст Майдану. Ви фактично прийшли на крові патріотів. І прошу, будь ласка, припиніть красти і дерибанити. Будуйте країну, так як будував її Сергій. Ще один учасник тієї групи, хлопець із Путильського району, потрапив у полон. Його визволенням наразі займається СБУ. Сергій Потарайко став 74-м буковинцем, який загинув на Сході за час неоголошеної війни. Прикро, що забирається, йдуть з життя такі люди, які могли б дійсно приносити користь не тільки своїм рідним, але й державі. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.